Спека зводить з розуму? Забудьте про дискомфорт. Хід сезону, портативний вентилятор на шию стане вашим рятівником цього літа. Він звільняє ваші руки, даруючи прохолоду завжди. Працює безшумно, ви навіть його не помітите. І абсолютно безпечний для вашого волосся. Пристрій гнучкий, можна розташувати на шиї, як вам зручно. Заряджається через USB, а заряду вистачить аж до 16 годин. Вентилятор дуже легкий, ідеально для дому, на роботі, в офісі, для спорту, подорожей, прогулянок з дітьми. Живіть наповну, незважаючи на спеку. Замовляйте вентилятор на шию вже зараз.